Жанна Оганесян, авторка фільму «Життя, котре ми заслужили». Мріє стати політичним журналістом. Таїсія Кучерова, авторка фільму «Життя, котре ми заслужили». Мріє стати режисером. Ось так, дівчата, ми раді вітати вас у нашій ранковій студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Сьогодні проанонсували нашим глядачам ще на початку ранкового ефіру, що ви створили короткометражний фільм, присвячений нашому місту, місту Миколаєву. Розкажіть нам про нього детальніше. Взагалі ідея була Тасі. Вона скинула мені інформацію у Фейсбуці. І взагалі ми знімали для фестивалю «Громадський проєктор». Але, на жаль, ми не пройшли у фінал, але сама ідея, вона нас дуже зацікавила, тому ми вирішили зняти цей фільм. Тася, розкажи, чому ти вирішила? Як з'явилася ця ідея? Взагалі-то, спочатку я побачила конкурс, що влаштовував «Громадський проєктор», і мені чомусь здалося, що це конкурс саме на фільм про Миколаїв, але потім виявилося так, що це фільм не тільки про Миколаїв, а це взагалі свободна, вільна тема. Але я потім подумаю, чому дійсно не зняти, адже дуже багато людей скаржаться на те, що наше місто дуже погане, що вони з нього хочуть поїхати. Просто набридло про це. Ну, чути так? Так, чути усюди, всі про це говорять, всі звідси їдуть. Чому хтось думає, що десь в іншому місці краще? Це не так, просто треба любити те місце, де ти вже є. Так, зробити його краще. Да. І взагалі наш фільм не тільки про Миколаїв, а й життя у цілому. Тому що ми хотіли показати, що життя воно є зараз, і ми повинні робити те, що ми маємо прямо зараз. Дівчата, ви знаєте, у візитівці наші глядачі могли почути про вас, що ось ви, Жанна, мрієте стати політичним журналістом, ви, Таїсія, мрієте стати режисером. Чи це ваша перша відеоробота, чи, можливо, вже за плечима така ціла низка відеоробіт? Ну, взагалі-то є низка, але вони дуже дрібні, там буквально хвилина, чи там дві, може, чи взагалі декілька секунд. Ми знімаємо взагалі все, що хочемо, коли гуляємо, коли не гуляємо. А як взагалі виникла пристрасть до кінематографу, до створення відеоробіт? Ну, у Тачі просто була камера, і ми вирішили, що треба знімати. Треба використовувати цю камеру. Але взагалі у нас є дуже класна мрія знімати в подальшому документальні, серйозні фільми. А для цього потрібно мати досвід дуже сильний. І я думаю, у нас все вийде, да, Тася? Хто знає? Ось так заінтригувала нас Таїсія. Я пропоную, дівчата, зараз нашим глядачам переглянути ваш фільм, після чого ми повернемось і прокоментуємо його. Дивимось. Город Николаев. Наш город многие ненавидят. Хотят уехать на готовое, где когда-то такие же люди имели настоящую силу. Силу принятия и желания изменений. И они делали, по крупинкам собирали свои города. И дело не в лени. Мы просто испытываем отчаяние, без веры в возможность. И все это понимают. Очень мало осознанных глаз, равнодушие к среде своей жизни, а что хуже, к себе. И все взаимосвязано. Отказ верить в собственную значимость приводит к бездействию. Нет, я не терплю эгоизм. Любящий человек по своей природе не может быть эгоистом. Мы не ценим того, что имеем, даже не задумываемся над этим. Если мы не знаем, где наш дом, это дорога назад. А идти назад – это вперед. И никто не научит ребенка преданности и строительству. Ведь материалы обесценились. Поступок – пустое слово. Мы хотим тишины и внутреннего спокойствия, гармонизируя с внешним миром.
Мы хотим творить, любить и вытачивать форму из того прекрасного, что у нас уже есть. И пусть весь мир отвернется, откажется от борьбы, мы останемся солью на земле. И мы уже творим, прямо сейчас, в нашем Николаеве, где всегда атмосферно, уютно, где самые красивые закаты и бодрящие рассветы. Да, город наш и вправду, как этот трамвай, оставляет историю, двигаясь в будущее. Да, трамвай шаткий, но он каждого доведет до своей остановки. И каждый себя найдет. Осталось поверить в то, что трамвай движется беспрестанно к новым поражениям и победам. Ведь все это две стороны одного целого – нашей жизни. Жизнь в нашем городе. В нашем городе. Ось так, дівчата, хочу сказати, що дійсно, мабуть, головна мета, яку ви намагались донести до вашого глядача, що необхідно полюбити своє місто і зробити його кращим, якщо хочеш, то своїми руками, а не нарікати. Ви її донесли. Ось особисто у мене залишились тільки приємні якісь, можливо, спогади про цю відеороботу. І тепер навіть замислюсь, що я зробила для свого міста, щоб казати, що воно недостатньо гарне для мене. Для цього ми і зробили цю роботу. Так, так. Нехай кожен замислиться над тим, що він може зробити для того, щоб жити у кращих умовах. Тому що це не тільки для місця, це й для себе. Кожен створює умови для свого життя. Розкажіть, будь ласка, про вашу команду. Тільки вдвох працювали, чи, можливо, була допомога якась? Але мені зміг допомогти мій брат. Ви просто не бачили, як ми записували цю звукову доріжку. Ми взяли раму для того, щоб в ній знаходилося фото, ми взяли тільки раму, на неї наклали... Боже, мені вже цікаво, що вони там наклали на ту раму. Ну, колготки ми наклали. Панчохи. Так, панчохи ми наклали, щоб... Записати звук, щоб він був ясний. Так, щоб він був більш якісним. У нас не було ні штативу, ні мікрофонів. У нас нічого немає, ми знімали, от просто одна камера. Так, з підручних матеріалів. Мені цікаво, ось ці підручні матеріали, особисто у мене, наприклад, не дійшла думка до того, що взяти панчохи, взяти рамку для фотографій. Хто вам з ідеями допомагав, чи, можливо, самі десь читали, ага, брат в цьому нам знадобиться? Брат показав, що так можна зробити, коли немає нічого, можна зробити якісь елементи з підручних матеріалів і зробити це хоч якось, але зробити. Тому що легше нічого не робити і говорити, що в мене нічого немає. Але якщо захочеться, то все можна. То все зробиться. Скільки працювали над цим фільмом? П'ять. Так. Але знімали ми скільки днів? Десь 3-4 саме дні. Саме з Жаною ми знімали. Ми знімали зі мною тільки один день, так. Але ти ще а знімала... потім Жанна відпочивала. Тася ще знімала костюм. Так, я ще ходила там зранку, з вечора ходила, коли... мала можливість, так, тоді знімала. І, до речі, от знімали ми з Жанною у трамваї. Люди, у хиткому трамваї. Так, у хиткому трамваї всі кадри от ось такі от. Тому що просто неможливо зняти, тому що він ось так, так постійно рухається. Але ми цьому не виявили. Люди постійно підходять, дивляться, що у нас камера бачить, і вони хочуть, щоб ми сфотографували на їх телефон. Ми розуміємо, що нам треба знімати, а вони нас просять сфотографувати їх. Знаєте, друзі, виходячи на опитування на головній вулиці нашого міста, ми стикаємось з тим, що чимало миколаївців кажуть: «Ні-ні-ні, мене не знімайте, я не хочу попадати в кадр». Чи були у вас такі моменти, коли ви знімали людей, чи відмовлялися? Люди взагалі не хочуть зніматися. Ми знімали, хотіли зняти на соборні картини, але сказали, що це порушення авторських прав. Ми не хочемо зніматися, ви не маєте на це право. Ну, добре. А як ви почули ситуацію, коли вам кажуть «ні»? Де шукали, мабуть, інший кадр, щоб так, було так, гарно? Так. Ми спокійно реагуємо на таке, ми розуміємо, що є люди, яким це може не сподобатись, і ми йдемо далі, шукаємо нові кадри цікаві. В принципі, так. З підпілля знімаємо когось. Ага, ми розкрили вашу таємницю. Ну так. Дівчатка, ось тепер відеоробота є, вона за декілька днів у соціальних мережах дійсно стала популярною серед миколаївців.
500 переглядів, як це багато. Ну, ви знаєте, дійсно, коли переглядаєш свою стрічку у Фейсбуці, у багатьох друзів репости на ваш фільм, ми і вони рекомендують до перегляду. Чи є тепер бажання створити ще щось? Так, звісно, Жанна говорить, давай відправимо цей фільм на інший фестиваль, так, і я розумію, що не треба. Нам відправили список. Краще зняти ще щось краще. Так, нам відправили список фестивалів, і ми хочемо обрати якийсь фестиваль і відправити на якийсь новий фестиваль кінематографічний, так? Але нам треба додати субтитри англійською та українською. Ну, в принципі, ми це зможемо зробити. А я думала, що дівчата скажуть, тому ми чекаємо на перекладача, нам необхідний третій, ні, в нашу компанію. Ні, ми все можемо зробити самі. А Тася чудово володіє англійською, тому у нас з цим не буде проблем. Дівчатка, знаєте, дивлюсь на ваш тандем, ви такі чудові. Жадна, яка сидить і каже, так, необхідно відправити, і Тася, яка, ми ще щось зробимо. Дійсно, відчуваємо, що є у вас запал, є у вас бажання щось створювати. Поділіться секретом ось такого запалу. Де берете натхнення і, можливо, що б ви могли порадити нашим глядачам, які зранку прокидаються і кажуть, ось усе погане, все не подобається. Як з цим боротися? Це дуже просто. Просто не треба бути дорослою людиною, такою нудною. Треба завжди залишатися дитиною, радіти простим речам. Ну, так, я вважаю, що поки ми юні, ми повинні творити для того, щоб залишити якийсь слід після себе. І наше серце повинно завжди палати, ми повинні завжди шукати щось нове, відкривати, вчити. Тому що нам дано життя саме для цього, щоб ми вдосконалювалися, щоб ми вдосконалювали цей світ. Ну, дійсно, навіщо просто жити, якщо не дивуватися нічому? Дівчата, ви справді чудові, з вами дуже приємно спілкуватись. І ви знаєте, ось чесно бажаю вам наступних відеоробіт, щоб ви стали відомими. Кожен у чому мріє. Ви стали політичним журналістом, ви Таїсі дійсно змогли стати відомим режисером. Ми мріємо, знаєте, як життя. Хто знає, що там вийде. Бажаємо вам Оскара, дівчата. О. Нехай не з цією відеороботою, а з наступними. І щоб дійсно вже впродовж багатьох років ви стали популярними, відомими, прославляли наш Миколай. І казали, ми зробили його краще, ми його зробили таким, яким ми вже зробили його краще. Ось так. Дякую вам за цей настрій, дякую за ці позитивні емоції.